Ця програма дістала. Ми не примирені до зла, хай хто його вчиняє і уособлює. Ми відверто говоримо про все, що заважає нам гідно жити. Прокурора Києва Юлдашева звільнили з посади по люстрації одразу після того, як він порушив справу проти сина заступника генпрокурора Баганця за кришування грального бізнесу. До цього скандалу, скільки не вимагали відставки пана Юлдашева, у генпрокуратурі парирували, до нього претензій немає. Парадокс у тому, що в опіці підпільних казино ГПУ звинуватило самого Юлдашева. Виходить, прокурори не поділили сферу власного тіньового доходу. Про розслідування резонансних обвинувачень уже тиждень як нічого не чути. Можемо взагалі не почути. У правоохоронній системі і досі діє правило – найбільше покарання – зняти з роботи і насолоджуйся життям за нажите непосильною працею. Мінімальні наслідки і для п'яниць законників, які потрапили у ДТП чи яких даївці ловили на підпитку. Сергій Антонов про гучні справи, які підтверджують – ворон ворону око не виклює. Звичайний суддя звичайного Макарівського районного суду Київщини явно почувається живим Богом. Для нього, як і для багатьох його колег, у десятках схожих інцидентів патруль дає дрібниця. Не було б громадських активістів на місці пригоди, 100% відпустили. Однак навіть даївці від суддівських погроз і направленого пістолета отетеріли. Де в нього там пістолет? Після жорсткої відсічі градус суддівських понтів трохи спав, але спроб домовитися по-любовному суддя Виповоха не полишає. До затуманеного мозку доходить, пахне смалим. Він на мене наставив вже пістолет, угрожав мені. Він сказав, я тебе ще застрелю. Ну я нікому не угрожав. Це була погроза, життю та здоров'ю. Пацани, можна поговорити один на один? За душевні розмови і хабар не діють. Даїшну непоступливість суддя Владислав Оберемко бере ще раз на таран важкою зброєю. Після ж вас машина пропаде вам. І очікуваний контрольний постріл. Останній доказ королів. Впливове прокурорське прізвище Дружбана. А я чоловіка говорив, що Юлдашев – це мій хороший друг, прокурор міста Києва. Юлдашев. А що ви знаєте завтра? Реакція, як і завжди в таких випадках, забарилася. Лише після широкого розголосу у ЗМІ та втрушання Генеральної прокуратури, яка змусила хоч трохи підняти повіки сонних правоохоронних очей, 25 березня Вища кваліфікаційна комісія відсторонила суддю Макарівського районного суду Владислава Оберемка від займаної посади на 2 місяці. Ви бачите, реакція негайна, і чим закінчиться кримінальне провадження, я вам можу сказати, направленням його до суду. Більше того, дуже хотілося б, щоб цей розгляд судовий був публічним. Здавалося, ура, перемога! Це для України прецедент. Правозахисники навіть висловлюють обережні надії, що Владиславу Оберемко не вдасться уникнути заслуженого покарання за очевидне витирання ніг об закон. Можливо, навіть, що він буде відбувати наказання. Десь в пределах там, до 3 років. Та на сьогодні про передачу матеріалів справи до суду поки не чути. Системі потрібен час, щоб перетравити алкогольний подвиг свого гвинтика. Або вкотре знайти версію, яка допоможе відмазати. 12 серпня, Волинське село, Маяки. ДТП за участю Руслана Хитрика, заступника голови Рожищенського райсуду Волинської області. З перших хвилин починаються незрозумілі маневри правоохоронців. Відомий набір уловок, хитрощів і вивертів. Водій не витримав безпечної швидкості, здійснив наїзд на автомобіль «Фіат», наскільки я розумію. Який п'яний за рулем і безпечності? Я його не бачу. Суддя за рулем був, не був, не бачив. Ого! Ви бачили, коли я приїхав? Бачила, чого раніше приїхали? Хто ж був за кермом? Відповідь на головне запитання селяни і журналісти буквально з боєм виривають у правоохоронців. Ті вже звично валяють дурочку. Я зараз не маю посвідчення. Я як ви взяли документи? Права, ти паспорт на машину. Ви записали, що ти пільний водія. А де ви зберігаєте це посвідчення? Будь ласка, я проведу огляд і вам надам інформацію. Вибачте, нам теж немає часу багато чекати цілий день з вами. У ДТП троє травмованих людей та кілька розбитих машин. Згодом священне прізвище судді, призвідника цієї автокаші, називається. Однак майже через рік із того злочасного дня усе в цій справі без змін. На сьогоднішній день він працює на посаді судді, працює, розглядає справи. Зустрітися з суддею Хитриком особисто неможливо, він дуже зайнятий.
тобто на роботі ніби нічого й не сталося. Отже, це таке справедливе покарання для судді, який у робочий час п'яний як чіп керував автівкою та ще й намагався втекти з місця пригоди. Чому він працює, питаємо в прокуратурі. У ході досудового розслідування призначено ряд судово-медичних експертиз, за результатами яких встановлено, що потерпілі внаслідок вказаної дорожньо-транспортної пригоди отримали лише легкі тілесні ушкодження, там, з короткочасним розладом здоров'я та без такого. За результатами досудового розслідування вказаного кримінального провадження слідчим прийнято рішення про закриття кримінального провадження. Єдине, чого домоглись у прокуратурі, це скерувати матеріали в Державтоінспекції, щоб хитрик сплатив штраф. Копії документів про ДТП відправили у Вищу кваліфікаційну комісію, щоб на підградусного суддю наклали дисциплінарне стягнення. Відповідей звідти немає досі. А вас не сильно за руль посадили? Так. Да. Какие-то люди вот здесь они находятся. Посадили меня за этот руль, за этой машиной. А деньги вас взяли? Ви по вулиці йшли мимо? Все, розвозимо. Це Вадим Білий, цілий начальник слідчого відділу Дніпропетровської обласної прокуратури. Власника синього мундира впіймали за кермом чужого авто з пачкою доларів у кишені і теж під високим градусом. Після цієї події було проведено термінове розслідування. Позбавили тільки посади. Після його оскарження він же сам декілька разів не з'являвся на виклики до суду для дачі пояснень по суті, розгляду справи по суті, внаслідок чого було залишено без розгляду його оскарження, його заяву про оскарження на наказу прокурора Дніпропетровської області. Однак про кримінальне чи бодай адміністративне покарання нічого не чути. Чиє було авто, невідомо. Це виявляється вже не в компетенції прокуратури. Якщо він не є працівником прокуратури, то ми ж не відстежуємо особисте життя. Це ж ніяк не повний перелік свіжих історій з представниками Феміди, які у ситуаціях, де простому смертному світила б серйозна кара, вийшли сухими з води. Система вперто не хоче ламатися. Судді, міліціонери, прокурори затято тримають кругову оборону, покриваючи один одного у скрутних для себе обставинах. Нова влада планує створити окремий орган, який вестиме справи особливих порушників закону. Однак, коли він з'явиться, невідомо. Мета задекларована досить таки висока. Якщо закон буде працювати, якщо його до 17-го року в якимось вигляді проведуть і дійсно почнеться робота, тут надія є. Тільки широкий розголос і тиск громадськості змушують правоохоронців реагувати на вибрики своїх колег. Правило, перед законом всі рівні, вони тлумачать на свій лад. До того ж, далеко не кожне порушення закону самими законниками стає відомим. Ховати кінці у воду вони навчились глибоко і філігранно. Правоохоронна система і далі залишається кастою зухвалих і нахабних, бо недоторканні. Сергій Антонов, Дістало.